Доброго дня, шановні глядачі, в ефірі телеканалу «Миколаїв», програма «Це вас хвилює», студія працює Марина Шкрупська, я рада вас вітати. Як завжди по вівторках, ми з освітянами нашої області говоримо про те, чим живе освіта, що зараз відбувається. І звично, що саме в цей період найактуальніша тема – це вступна кампанія. Тому наші гості – це відповідно представники вишів, які зараз до себе зазивають, закликають студентів і готують до того, щоб абітурієнтів для того, щоб вони стали студентами. Для того, щоб познайомитися поближче з нашими вишами і поговорити про особливості вступної кампанії цього року і особливості в тих вишах, представники яких для нас сьогодні завітали, я представляю наших гостей. Це Тетяна Михайлівна Степанова, декан факультету дошкільної та початкової освіти Національного університету імені Сухомлинського, та Іван Сергійович Білюк, відповідальний секретар приймальної комісії Національного університету кораблебудування імені Адмірала Макарова. Я рада вас вітати. Добре. Для вас зараз гаряча пора, як погода за вікном, тому, я думаю, вам є про що розповісти. Я думаю, що ви будете доповнювати один одного, адже університети різних профілів, але вступна кампанія для всіх однакова, але про особливості вже доповнити. Отже, з кого почнемо взагалі, якщо розповісти про вступну кампанію цього року? Чим вона відрізняється від минулорічних? Давайте я почну. Будь ласка. Вступна кампанія цього року, якщо порівняти відмінності кожного року з минулим роком, то в цьому році цих інновацій, порівняння з минулим, досить небагато. Основна інновація, яку ввело наше міністерство, це те, що студенти вступають на заочне відділення на місця держзамовлення також за відкритими конкурсними пропозиціями. Якщо минулого року вони вступали на заочне відділення з закритими конкурсними пропозиціями, то тепер це відкриті конкурсні пропозиції, тобто всеукраїнський конкурс за більшістю спеціальностей. Це основна, якби, особливість цієї кампанії. Далі. У порівнянні з минулим роком було зменшена кількість заяв, що можуть подавати вступники до вступу до вишів України. Цього року 4 спеціальності, 9 заяв. Тобто зробили обмеження в порівнянні з минулорічними 15 заявами. А, тобто я можу, наприклад, обрати 4 спеціальності будь-які, так, навіть різного плану, так, якщо в мене за ними здано ЗНО, так? І в 9 заяв, це в 9 вишів я можу подавати, ні, чи як? Тут велике обмеження. Тобто, як кажуть в міністерстві, ідеальний вступник – це той, що подав на одну спеціальність в 9 вищих навчальних закладів. Той, що знає, якщо він хоче, да, так? Да. Тобто, це ми з жахом згадуємо вступну кампанію 2009 року, коли Міністерство освіти і науки дозволило подавати без обмеження кількість заяви на будь-які спеціальності, будь-які вищі навчальні заклади. Тобто тоді можна було, я перепрошую, от, наприклад, в університет кораблебудування я подала заяви на всі спеціальності, так? В Сухомлинку прийшла, подала заяви на всі спеціальності. Да. В інше місто. В інше місто також у всі вищі країни можна було на всі спеціальності подавати. І чим це обернулося для вишів? Для вишів це обернулося хаосом, в першу чергу хаосом для вступників тоді. Тому що у нас були неодноразові випадки, коли приходили батьки, кажуть, а в нас немає в списках на зарахування. Так ось ви, а що ми сюди подавали заяву на цю спеціальність? От ваша заява. Ой, а ми й забули, що ми сюди подавали заяву. Ой, як така, так несподівано вийшло. Так. Бо людина зарахована, дзвонимо, телефонуємо, подайте регіонали. А який це вуз? А я що, до вас подавав заяву? Ну, тобто ця інновація, що обмежується число заяв, я вважаю, і більшість моїх колег вважає, що це є позитивним. Тобто це підсилює агітаційну роботу вишів, це підсилює преферентацію самих вступників, і взагалі вони визначаються більше, вже орієнтовані приходять, що вони хочуть певної спеціальності, а не так. Вступник тоді буде більш мотивований, так? Що він, якщо він вже подав і вступив до вишу, то і навчатися треба більш відповідально. Тому зараз вступники взагалі обирають своїми пріоритетами перший, другий спеціальність – це те, куди я хочу, а третє, четверте – це аби на бюджет потрапити. Тобто отак.
Таким чином вони розподіляють свої пріоритети. Тобто ви вже знаєте і психологію вступників, як вони будуть подавати. А вже ж. Ну і як на людей, які приймають абітурієнтів, хто буде більш вмотивований? Ви маєте в виду приймальні комісії чи абітурієнти? Так. Ні, абітурієнти, ну, мабуть, абітурієнти. Такі, от, да? Хто з абітурієнтів більш мотивований все ж таки? Можна визначити за кількістю поданих заяв, за тим, хто... Ну от, якщо є така ситуація, от два абітурієнти, в яких однакова кількість балів, і для них двох одне місце бюджетне. Буває і таке. Буває. От буває, хто буде таке. З них зарахований? Обидва будуть зараховані. На одне місце але вже, двох? Але вже потім, якщо одне залишилось місце, а їх двоє, то потім вже визначаються бали атестату. Угу. І в кого більше балів, тому віддається перевага. А, там вже там атестат є... має значення. Так, там вже починається, да, інше. Але зараз, за що... Також вище щиро дякують міністерству, цю проблему майже з нас зняли. Тому що зарахування на місця держзамовлення автоматичне. Тобто зараз Міністерство освіти нам приймальні комісії зараз при прийомі на базі повної загальної середньої освіти виконують більше функцію посередників. Тобто проконсультували, допомогли подати електронну заяву, тому що також з цим поданням перші дні бувають проблеми, база не працює, абітурієнти там накласують, потім, ой, боженька, а що ж таке, я ж туди не хотів, а я класнув випадково, вже за що пішло. Хотів кораблі будувати, а підуть дітей вчити, бо не туди класнув. Да, бо не туди класнув, воно ж система повисла, і от він сидить, клацає, а воно клацається. Отже, і нам надають списки рекомендованих уже з міністерства. Тобто це... З одного боку, знімає якісь питання до приймальної комісії, коли приходить вступник і каже, а чому мене не рекомендували, шановний. Ми отримали списки з ЄДБО, з міністерської бази, от телефон гарячої лінії, будь ласка, телефонуйте і виясняйте, чому ви там опинились. З цього приводу, от минулого року у нас в приймальній комісії була така дуже цікава історія, яка набула всеукраїнського розголосу. Річ у тому, що вступники до воєнних та вузів, що готують співробітники національної поліції, вони зараховуються, рекомендуються на зарахування за окремими списками і рекомендуються більш раніше терміни. Угу. Тобто вони рекомендуються зарахування за тиждень до того, як рекомендують на зарахування минулого року інші ці гражданські вузи, громадянські вузи, да. І от один наш вступник приходить до нас і каже, а мене не рекомендували. Ну, пожалуйста, будь ласка, от з ЄДБО з роздруковкою рекомендованих тебе там немає. Але ви рекомендували учня, у якого бали нижче. А оце мої бали. Піднімаємо списки. Дійсно, у абітурієнта більш високі бали, але чомусь його база не рекомендувала. От. Ну, шановний, от гаряча лінія міністерства, дзвонять нам з департаменту освіти, а як це могло трапитися? Ми не знаємо. От. А потім уже ми зібралися приймальною комісією, цей випадок, ну що робити? Міністерство каже, ну якщо ця база дала такий збій, то будь ласка, пишіть якийсь лист, будемо надавати абітурієнту додаткове місце. І от коли ми зібралися приймальною комісією, виникло питання, а може він був рекомендований до іншого вузу, там, національної поліції, що готує, або воєнного. А якщо він рекомендований до якогось іншого вузу, він автоматично базою викреслюється... З вашої рекомендації. Так, да, з нашої рекомендації. От. Ми повідомили цю нашу здогадку департаменту освіти, нам перетелефонували через день, кажуть, да, він був рекомендований до Одеського інституту внутрішніх справ. Але з якихось причин він не побажав там навчатися. І от таким обманним шляхом вирішив піти туди, де він би попав на бюджет. Ну, це плюс такої системи. Мінус – це те, що ця система абсолютно не враховує бажання дітей, їх батьків та регіональні потреби. Ага. Тобто, якщо з одного боку ми кажемо про професійну орієнтацію майбутніх вступників, а ця система, вона цю орієнтацію, вона просто знищує. Тому що
От студент хоче, наприклад, будувати двигуноче згоряння. І хоче це робити, він сам з Миколаєва, хоче робити саме в Миколаєві. І мріє про це з другого класу школи. Так, так, так. І якщо коли раніше, то це ми могли йому забезпечити, то зараз він віддається на цю систему. Тобто вона його може рекомендувати, він хоче сюди, вона його рекомендує в інше місто. Тобто, ну, от. Далі. А якщо він подав тільки до вас документи? Оголошується всеукраїнський конкурс. І якщо би раніше він з цими балами до нас прийшов, то тепер він в єдиному конкурсі з київськими вишами, де, звичайно, йдуть діти з більш високими балами, тобто він на бюджет не рекомендується. І ця система ще вона створює великі проблеми для сільських дітей. Ну, колега, мабуть, підтвердить, що рівень знань, що отримують діти в сільських школах, трошки відрізняється. Да, від городських. Але ж, ну давайте казати так, у нас є спеціальності, ну, елітні, там це комп'ютери, там економічні спеціальності, а є спеціальності промислові, які для потреб регіону готують тих же інженерів, тих же вчителів. Тобто ці, як ми кажемо, робочі спеціальності вищих навчальних закладів. І зрозуміло, що діти з тих же сільських шкіл, вони дуже рідко подають документи на ті економіки. Вони знають, що вони хочуть працювати. Вони подають на ці спеціальності робочі, там, до педагогічних вузів, до технічних вузів. Але за того, що така система, то на ці спеціальності, там київські вузи, львівські, одеські, там проходять діти городські з більш високими балами. А ці сільські діти залишаються на контракт, а, на жаль, у батьків цих немає коштів... Немає можливості сплачувати за контракт. Немає можливості за контрактом, да. От. А так би дитина... А от кількість балів, які потрібно було набрати для того, щоб подати до вашого вузу документи? Це не менше 100 балів має бути набрано 100 у нашого чи 101? Абітурієнта. 100, не менше 100. 100 балів і більше, так? Це достатньо, так? 100 і більше, так. Да. І так само ваш виш. Да, у нас відрізняються тільки 104 бали ми поставили на спеціальності, де у нас є творчі конкурси, це спорт і дизайн. Ну, ми вважаємо, що якщо ми готуємо дизайнера, то людина повинна вміти малювати. Якщо ми готуємо спортсмена, то людина повинна вміти бігати, стрибати. Ви готуєте спортсменів, перепрошую? Да, олімпійський спорт. У вас є корабло в дюдяному? Да, вже 20 років готуємо. І що це за спеціальність? Олімпійський та професійний спорт. Ага. І ким виходять ваші олімпійськими чемпіонами? Ну, Ольга Харлан – це наша випускниця. Да. В дипломі написано «Олімпійський чемпіон» одразу. Викладач. Ага, викладач. Викладач, так. Може викладати? Вчитель. Викладач. Викладач, так. Да. Це вчитель, це наскільки я знаю, вашому, да? Ага, він викладач. Це. Да. Ну тоді вже, якщо за професії заговорили і про спеціальності, то які ще цікаві такі професії, про які можуть не знати абітурієнти, наприклад, у вашому вищі? В нашому університеті, оскільки він є класичним університетом, то тут є і педагогічні спеціальності, і непедагогічні. Ну, педагогічні, вони готують вчителів для шкіл. Непедагогічні – це переклад, наприклад. Наприклад, спеціальність біологія готує і вчителя, і класична біологія існує. Ну, крім того, фізична культура, яка не готує вчителів, і готує вчителів для шкіл. Ну, ще, мабуть, така спеціальність, як міжнародна економіка. Сьогодні це називається міжнародні відносини спеціальність. Ну, і крім того, в університеті нашому, на відміну від того, що є спеціальності педагогічні і непедагогічні, є такі педагогічні, про які, можливо, не знають всі, але вони є особливими для нашої області Миколаївської, тому що лише в нашому університеті існують. Це, наприклад, дошкільна освіта спеціальність і спеціальність початкова освіта. Чим це відрізняється? Від інших університетів? Там просто вчитель початкової школи є, ні, так? Ні, в жодному університеті міста Миколаєва не готують таких фахівців. Ага. Дошкільна освіта – це коли готують працівників галузі дошкільної освіти для дошкільних навчальних закладів. Це відносно закладів. Нова спеціальність, так? Дошкільна освіта. Дошкільна тому що освіта... раніше
можна було тільки в коледжі, так? Отримати такий фах. Так. З 1998 року в університеті імені Сухомлинського існує ця спеціальність, угу, де готують вихователів дошкільних закладів. Ну і крім того, ці люди потім, завершивши навчання, можуть працювати і в управлінні. Початкова освіта – це теж єдина спеціальність в нашому університеті серед всіх інших серед інших університетів. Лише наш готує таких фахівців. Це вчителі початкових класів. Ну, а крім того, в вашому університеті існує військова кафедра, так? Так. Чи є якісь обмеження для вступу на неї? Я хочу звернути увагу абітурієнтів, що таких військових кафедр в Україні лише 4. Одна з них знаходиться в місті Миколаєві в нашому університеті імені Сухомлинського. Щодо обмежень, то тут єдине обмеження – це беруть людей до 35 років віку. Угу. Але на цю кафедру можуть поступати всі бажаючі. Не обов'язково з нашого університету. Бажаючі йдуть на 3-4 курс навчання, і вони отримують звання молодшого лейтенанта, тобто офіцери запасу вони йдуть. Крім того, військова кафедра бере до себе із задоволенням уже декілька років і дівчат, крім хлопців, ще й беруть дівчат. Ну і цікаву спеціальність відкрила наша військова кафедра, і, до речі, єдина в Україні наша військова кафедра, відкрила спеціальність «Захисник вітчизни». Школи дуже зраділи, що тепер така буде спеціальність, що будуть фахівців за такою спеціальністю готувати в Миколаївському національному імені Сухомлинського університеті. Ну і крім того, факультет дошкільної та початкової освіти на спеціальність початкова освіта теж набирає абітурієнтів в цьому році, які будуть мати додаткову спеціальність «Захисник вітчизни». І на цьому факультеті, до речі, багато дівчат навчається на військовій кафедрі. Іван Сергійович та Тетяна Михайлівна, в мене питання до вас обох, і, ну, або по черзі, або разом додаючи один до одного. Чи, як ви відчуваєте, чи знаєте, чи буде якось, як кажуть, таке поняття «недобір» в цьому році? Там, наприклад, чи є дефіцит в абітурієнтах для ваших вишів? Ну, можна я почну, я тоді декілька слів скажу про спеціальності нашого університету. Я почну з того, що суднобудування така специфічна галузь, що вона акумулює робочі місця у багатьох суміжних галузях. Тобто, створюючи одне місце в галузі суднобудування, автоматично створюється 4-5 місць в інших галузях. Тому в нашому вузі є спеціальності на будь-який смак абітурієнта. У нас є і гуманітарні спеціальності, до речі, може хто і не знає, тобто ми готуємо спортсменів, дизайнерів, філологів. У нас відкрита магістратура по праву. У нас є широкий вибір спеціальностей комп'ютерного напрямку. У нас є унікальна спеціальність, якої немає в Миколаєві, це кібербезпека. Тобто, особливо враховуючи те, що трапилось минулого тижня з цим вірусом, тобто ми готуємо фахівців, які якраз будуть захищати компанії від таких кібератак, так? Так, саме так. Оце кібербезпека, саме готуємо спеціалістів в Миколаїві. Це нова спеціальність. Так, да, вона нова. Ну, до цього вона називалась системи технічного захисту інформації. От, Миколаїв – ми єдиний вуз, який готує спеціалістів цієї спеціальності. Взагалі в Україні 8 вишів, якщо я правильно пам'ятаю, готують таких спеціалістів. У нас є широкий спектр спеціальностей машинобудівного профілю. Тобто це і енергомашинобудування, прикладна механіка. У нас є електроенергетика, тобто ми готуємо кадри для нашого обленерго та для інших підприємств, де є генерування електроенергії та Южноукраїнська станція. У нас є спеціальності, де ми готуємо спеціалістів з електроніки, з телекомунікації у нас відкрита спеціальність.
У нас є спеціальності захисту середовища, це ті спеціальності, це екологія, технологія захисту навколишнього середовища. Ну і родзинкою це у нас є дві спеціальності, де ми готуємо майбутніх фахівців торгівельного флоту. Тобто у нас дві спеціальності, де ми готуємо судових механіків і судових електромеханіків. Ну, це люди, що в майбутньому отримують дуже пристойні зарплати, працюючи на судах флоту як України, так і світового морських флотів. Це що стосується наших спеціальностей. Так, доберете ви всіх чи не доберете? Ну, я мушу сказати, що це дерево чи щось інше, щоб постукати. Усі минулі роки ми завжди набирали більше, ніж за рік до того. Тому я сподіваюся, що все буде добре. Що ми наберемо не менше, ніж в минулому році. Та вступна кампанія, вона вже розпочалася, вже подаються заяви, ви якось слідкуєте за тим, скільки заяв подано, на які спеціальності, які більш популярні, наприклад, тут, якщо на сьогодні дивитися. Ну, зазвичай в лідерах серед поданих заяв, це всіх вишах України, це комп'ютерні напрямки, економічні напрямки, юридичні напрямки. Да, це якби найбільш... Ті напрямки, де абітурієнти з усіх вузів України подають найбільше число кількість заяв. Тобто це ну, в минулому році несподівано до цього списку ще додалась електроенергетика. Це 41 спеціальність, тобто вона... Обленерго розвивається, ну, да, потребує тобто, фахівців. Да. Тобто це було визнано, вона потрапила в десятку найбільш востребованих спеціальностей в Україні. В Україні. Да. Угу. Тобто на цю спеціальність... А судовою механікою що там? Також подають заяви, але це спеціальність, де важлива професійна орієнтація абітурієнта. Тобто це вже абітурієнт, який мріє про море, який вже має якісь базові... знання стосовно техніки, тобто це вже людина, яка розуміє, що вона буде себе... Ну так трішечки, знаєте, з погляду, наприклад, мами абітурієнта майбутнього, та, то трішечки так якось, ну, боязно, тому що судова механіка – це така вузько кваліфікація. І якщо ти не влаштуєшся на роботу саме по цій спеціальності, то куди ти підеш? В будь-яку галузь, де пов'язана з механікою. Тобто ви надаєте знання, які можуть пригодитися і в цивільній, зазвичай, в цивільному житті. Да. Ми готуємо спеціалістів, вони отримують якісні знання. Тобто людина, закінчивши навіть такі на вигляд обмежені спеціальності, ну обмежені це там, вони звучать як там суднобудування, але вона може працювати в будь-якій галузі, що пов'язана з механікою, з будівництвом. Ну, а Національний університет як себе почуває? Хочу сказати в плані набору, що на відміну від минулого року, в цьому році на 1/3 менше випускників в Україні. І це ускладнює набір в кожен університет. Хоча ми так подивилися, що бюджетні місця ми заповнюємо, і в цьому році сподіваємось, що те ж саме буде успішно заповнено всі бюджетні місця. Проте у нас теж є такі цікаві спеціальності, як комп'ютерна інженерія, економіка. Полюбляють дуже абітурієнти факультет української філології, де є спеціальність журналістика. До речі, багато працює і тут на телебаченні наших випускників. І, як показує практика минулого року, то більше студентів чи абітурієнтів йшло, найбільше пішло на такі спеціальності, як дошкільна освіта, початкова освіта, психологія, на корекційну освіту непогано пішли абітурієнти, ну і іноземна філологія. Теж вона користується попитом. Але, щоб не хвилювались батьки, вони сміливо можуть дітям рекомендувати університет Сухомлинського, тому що кожна спеціальність дає можливість ще й додаткову спеціальність отримати, щоб людина
могла або підпрацьовувати, або якщо вона знайшла місце за додатковою спеціальністю, то там і працювати. Міністерство роз'яснювальні листи посилало у всі управління освіти України з тим, що людей можна брати і за додатковою спеціальністю. Тому, наприклад, дошкільна освіта має додатковий фахівець такий, закінчуючи вуз, отримає диплом, у якому буде написано, що він ще й фахівець з початкової освіти, або з психології, або з корекційної освіти. Спеціаліст широкого профілю. Ні, людина закінчує спеціальність і має ще одну додаткову. Угу. Те ж саме початкова освіта. Вчитель початкових класів може мати додаткову спеціальність або психолога, або дошкільну освіту, або ось в цьому році, як я сказала, захисник вітчизни. Це додаткова спеціальність. Що стосується інших спеціальностей, вони теж намагаються дати можливість отримати додаткову. Ну і крім того, вуз сам іде на зустріч нашим студентам, тим, хто вже навчається. Студент з другого курсу має право піти на паралельне навчання. Ну і крім того, ви знаєте, що зараз в Україні дозволяється здійснювати перехресне навчання. Це означає, що студенти, закінчивши судобудівельний університет, економічний, сільськогосподарський наш університет, отримавши фах, зараз не всі працюють за ним, а потім бачать себе в педагогічному напрямі, в педагогічній спеціальності. От вони можуть до нас прийти навчатись в магістратуру. Я сподіваюся, що всі наші абітурієнти визначаться по профорієнтації і вірно оберуть виші. Отже, триває вступна кампанія. Сподіваюся, що для вас вона пройде успішно. Бажаю вам цього. Дякую, що сьогодні були з нами і повідомили нам багато цікавої і корисної інформації для наших абітурієнтів. Нашим глядачам нагадую, що протягом наступних вівторків, найближчих, ми будемо знайомитися з особливостями вступної кампанії і у цій студії говорити про те, що, де і як можна отримати освіту. Дякую, що були з нами. Дякую вам ще. Дякую, що просили. Дякуємо. До побачення. До нових зустрічей.